Три роки тому Україна та світ зіштовхнулися із коронавірусом. Нова хвороба за лічені місяці поширилася усім світом. Зночі 24 лютого цей вірус для українців відійшов далеко на інший план. Про нього забули, хоча він нікуди не дівся. За словами начальника управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради, показники захворюваності не такі, як були рік тому, але темпи потроху збільшуються. Зараз у медзакладах перебуває 20 людей із цим діагнозом. Близько місяця вже відмічається повільний поступовий ріст захворюваності на ковід. Це не є таке катастрофічне, але порівняно з тим, як у нас проходили там останні, навіть не останні, весняний час і перші місяці літа, зараз захворюваність зростає. Але ще раз повторюся, як правило, це переноситься в легкій формі, і це не є таким масовим враженням, масовою ловиною. У зменшенні кількості випадків немалу роль відіграв той факт, що велика частина населення у свій час пройшла вакцинацію. Тепер вже критична категорія населення може зробити четвертий укол. Вакцина, та яка була в нас, от закінчилася, і з дня на день, завтра, післязавтра, ми очікуємо нову партію з достатнім терміном придатності. А яка буде вакцина? Теж Комірнаті. Правда, вона буде там якоюсь іншою назвою, але це той. Та сама, яка ми звикли до вакцини Pfizer. Хоча центр вакцинації уже не працює, але усі бажаючі можуть зробити щеплення, каже Борис Ткач. Варто лише звернутися до свого сімейного лікаря.